сама винна, почула медсестра від поліцейських. Вони приїхали на її виклик за заявою. Лікар сексуально домагався підлеглої просто під час чергування. Утім, карне провадження відкрили аж за місяць. Та й то лише після втручання ЗМІ та прокуратури. Про кричущий випадок і поширену безкарну в Україні практику примусу до статевих стосунків на роботі, що її у світі називають харасмент. Ірина Стороженко провела спеціальне розслідування. Четверта київська міська лікарня. Саме тут і розгорівся секс-скандал. У ніч з 29 на 30 червня у поліцію надходить виклик. Медсестра звинувачує заступника головного лікаря замаху на зґвалтування. Натомість невдовзі він і сам звертається до правоохоронних органів із зустрічною заявою. Це не він, а медсестра хотіла зґвалтувати його. Їй 21. Юля просить не показувати її обличчя, боїться за своє життя. Їй надходять погрози. Це дуже страшно. Тому її останній робочий день, пропрацювавши медсестрою 10 місяців, виграла стипендію на вивчення німецької мови із подальшим працевлаштуванням. Аж надвечір від заступника голови лікаря отримує СМС. Перезвони, якщо не зайнята. Я думаю, мало ли, я перезвонила, він телефон не взяв. А вже за кілька годин начальник телефонує багато разів наказати, щоб терміново зайшла у його кабінет. Він заходить слідом, швидко за мною, закриває і ложить ключ от сюди в задній карман. На столі лежали в тарілочці нарізані різні фрукти і стояло два види алкоголю. І одразу розстелений диванчик. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли? Мене чекають пацієнти. Він такий, ти нікуди не спішиш. Зараз ми будемо празднувати твої останні сутки на роботі. Святкувати Юля відмовляється навідріз, адже алкоголю не вживає. І почав вже питатися розстегнути бельо. Тобто він руками ліз уже куди хотів. Я пыталась відталкиватися, але у мене одразу вже паніка. І потім у мене приходить така мисль. Значить, наверное, треба сказати чоловіку то, що він хоче услышать. Я говорю, я буду послушною дівчиною, тільки дайте я позвоню напарнице, скажу, що я не можу зараз піднятися в відділення. На що він мені говорить, вот это ти умно придумала. Треба було одразу, а не ламатися. Тим часом вона встигає написати не напарниці, а черговому лікареві. Дзвонить мені доктор Сичок. Срочно піднімайся в відділення, у нас ЧП случилось. Говорю, можна я піднімусь? Давай, тільки швидко, я двері навіть не закриваю, щоб ти потім сюди спустилась. Прожогом Юля долітає до відділення у сльозах, розповідає все своєму рятівникові та вирішує викликати поліцію. На ній минут 15 говорили, а потім виходять ці двоє поліцейських і одразу на мене починають, так ти ж сама розуміла, куди ти йдеш. Що ти п'яна, неадекватна. Юля пропонує здати тест на алкоголь і фіксувати все на камеру. Ми не маємо права, тому що преступлення не було, акта проникновення не було. Її заяву про замах на зґвалтування приймають не патрульні, а слідчо-оперативна група, що приїхала згодом. Але поки дівчина вкотре переповідала їм хід подій, лікар полишив клініку. Начебто стало зле. Він – провідний хірург і заступник керівника з хірургічної роботи, 59-річний Леонід Чібісов. Нині на робочому місці його немає. Уже місяць після інциденту він у відпустці. Леонід Павлович, доброго ранку. Це вас турбує журналіст телеканалу СТБ. Я не чую вас. Алло, алло. Я не чую вас. Потім телефонує мені сам. Алло, ви дзвонили. А хто ви? Я журналіст. Алло, я журналіст телеканалу СТБ. Мене звати Ірина. Прізвище у вас є? Є, звичайно, Стороженко моє прізвище. Дякую. Алло. Алло, да. Ви готові коментувати свою заяву? Чи ви тільки моє прізвище хочете почути? Зв'язатися нам так і не вдається. Я телефоную знову і знов, пишу повідомлення, однак абонент не відповідає. Натомість за півгодини після отримую інший, алло, дуже дивний дзвінок. Добрий день. Добрий день. Я Ірина Стороженко. Дуже цікаво. Інтересно. Може, ми родня? Я побачила, що ми зовсім... як би все співпадає. Якісь корені на Донбасі у вас є? Звідки ви взяли мій номер телефону? У ваших колег. У яких саме? У кого? Все, закінчили цю розмову. Не хочете, не треба. Дивні дзвінки надходять і Юлі. Ось один із них. Чоловік, у якого пройшла ця ситуація, я йому в житті дуже обов'язав. Я би хотів би... Ну, чтобы для него мир наступил, да, и ну, для вас в каком-то интересе даже этот мир. То есть вы хотите, чтобы я забрала заявление, правильно? Ну, так вы знаете, что заявление не одно. Как не будет вашего заявления, не будет и того заявления. Телефонував Юлі і сам Чібісов. Я хотел увидеть и сказать два слова.
Це можливо? Після розголосу у ЗМІ карну справу все-таки порушили. На всі мої питання в поліції одна і та ж відповідь. Виконуємо всі необхідні слідчі дії. Минув вже місяць. Виконуються всі необхідні слідчі рушкові дії. Які саме слідчі дії – таємниця не лише для нас, а й для заявниці. За місяць слідчий з нею навіть не поспілкувався. Поліція досі не зателефонувала й лікареві, що теж чергував тієї ночі. Ну, пройшло. Плаче. Був шанс, я не мог повірити, що взагалі могло таке произойти. Я ж з патрульним не бачився, я з ним не общався. А за цей час вас допитували за цей місяць? Ні разу. У лікарні ситуацію коментувати відмовляються. Ви провели службове розслідування? Я ще раз скажу, ми не закінчили службове розслідування. Міський департамент охорони здоров'я знімання та коментарі на території лікарні нам заборонив. Натомість надіслав ось таку відповідь. У листі є одне речення, у якому і лікар, і медсестра. Та біля кожного з них слово «наявність», але тільки біля лікаря ще й відсутність. Проводиться перевірка щодо наявності чи відсутності кримінально-карного діяння з боку лікаря по відношенню до медсестри, чи наявності факту провокації з боку медсестри зі спробою інсценувати домагання зі сторони лікаря. Як було насправді, тепер розслідує і прокуратура, яка, між іншим, в матеріалах справи ніякої зустрічної заяви лікаря проти медсестри не знайшла. Зараз ініційоване службове розслідування. Цим буде займатися департамент внутрішньої безпеки Нацполіції України. І вже за результатами цього службового розслідування вже прокуратурою будуть прийняті процесуальні рішення відносно працівників поліції. За примус до сексуального зв'язку, це стаття 154 Кримінального кодексу, загрожує обмеження волі до 3 років. В Україні, згідно з даними єдиного реєстру судових рішень, суто за цією статтею не ухвалено жодного вироку. Водночас, за даними українських правозахисників, сексуальних домагань на роботі зазнає кожна п'ята жінка. Ірина Стороженко, Євген Задоєв та Артур Турович. Програма «Вікна» СТБ.